Пожежа у 10-поверховому будинку на вулиці Академіка Вільямса. Полум'ям охопило балкон квартири на верхньому поверсі. З вікон валив густий дим, на місці працювали рятувальники, вони евакуювали мешканців будинку. Не обійшлося і без складнощів, пожежна машина не могла підібратися до вогнища через неправильно припаркований автомобіль. Згодом займання все-таки ліквідували, згідно з попередньою версією, воно почалося через кондиціонер.